Криму залишається напруженою, є загроза військового вторгнення з боку Росії. Тому нині найголовніше питання для України – зміцнення нашої боєздатності. Про це на засіданні парламенту заявив спікер Верховної Ради, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Відтак Рада оголосила часткову мобілізацію і перевела війська на воєнний режим. З парламенту Василь Саф'янюк. Вітаю, Настю. Враховуючи небезпеку прямого військового вторгнення, а також вчорашній псевдореферендум, який відбувся в Криму, який Олександр Турчинов назвав фарсом і таким, що не визнала ані Україна, ані міжнародна спільнота, він, як голова Верховної Ради та виконувач обов'язки президента, підписав указ про часткову мобілізацію. Вона повинна пройти у всіх областях України. На її проведення виділяється 45 днів. Пропоную послухати, що з цього приводу сказав голова секретар Ради нацбезпеки Андрій Парубій. Насправді набагато швидше буде здійснена і в стані здійснити мобілізацію. Передбачено, що до Збройних сил України буде мобілізовано 20 тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще 20 тисяч. Тож Верховна Рада оголосила мобілізацію і перевела війська на воєнний режим. Усі області повинні провести таку мобілізацію всіх військовозобов'язаних. Місцева влада та силові відомства повинні провести і профінансувати це. Також у цій постанові йдеться про те, що Служба безпеки, Управління Держохорони, Служба зовнішньої розвідки, Національна гвардія свої військові формування переводять на організацію та штати воєнного часу. Зрештою, обговоривши це, народні депутати вирішили проголосувати. За проголосувало 275. Комуністи не віддали жодного голосу за це рішення. Партія регіонів – 16 голосів. Також регіонали попросили пояснити, що ж означає сам термін «часткова мобілізація». Всі регіони, особливо східні, щоб не збурювати там ситуацію, щоб не накручувати на протести матерів, які не розуміють, що діється, бояться громадянської війни. Слово «добровільна мобілізація» дасть можливість нам зберегти спокій на східних регіонах України. Робимо, скажімо, основу мобілізації, в першу чергу, людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців, які проходили службу в військовій армії, службу в армії. Безумовно, на дітей, яким 18 років, виповнилась ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться. Одразу ж за цим законом депутати і проголосували наступний про військовий резерв. Його представив колишній міністр оборони, тепер народний депутат Олександр Кузьмук. Депутати підтримали. За цього разу було трошки більше – 276. Комуністи знову не голосували, регіонали вже 20 проголосували за цей закон. І, власне, сам Олександр Кузьмук ось що запропонував. Дуже просто вирішується часткова мобілізація. Призиваємо офіцерів, створюємо офіцерські батальйони, укомплектовуємо ими Національну гвардію, міняємо всіх, хто стоїть сьогодні перед Верховною Радою, на Національну гвардію і боронимо держави. А цей закон прошу прийняти в цілому, без обговорення. Для того, щоб закон про часткову мобілізацію, про військовий резерв діяв, потрібно знайти гроші. Для цього потрібно майже 7 мільярдів гривень. Депутати обговорювали, де їх можна взяти, з яких статей бюджету перерозподілити. Для цього на трибуну вийшов міністр фінансів Олександр Шлапак. Він повідомив таку реальну ситуацію, яка зараз у державній скарбниці. Запевнив, що, на жаль, живих грошей немає, тому будуть забирати із капітальних видатків. І будуть урізати чимало статей і соціальних. Так він пояснив, що в цьому році жодної гривні не буде виділено на фінансування статей щодо житла і держслужбовців, і військових, і чорнобильців. І пояснив, що крім цього, сьогоднішнього їхнього рішення, вже наступного тижня доведеться ще й шукати ще більшу значну суму для подальшого життя країни і для фінансування соціальних видатків. А Сергій Соболєв, депутат від «Батьківщини», пояснив, що також їм потрібно ухвалити буде і закон про окуповані території, якось подбати про наших громадян, які зараз залишаються в Криму, а також міліціонерів, військових внутрішніх військ і, звичайно, Збройних сил України. Пропоную послухати в пряму мову. Щоб наші громадяни,
які мешкають в Криму, були захищені і в плані бюджету, і в плані територіальної цілісності, і в плані виконання їх службових обов'язків, якщо це стосується міліції, служби безпеки, прокуратури, збройних підрозділів, які знаходяться на нашій території, яка, на жаль, зараз окупована. Почуйте мене. На наступному тижні нам доведеться шукати можливість покрити фіскальний розрив в бюджеті ще в 60 мільярдів. Підемо коротити все. Соціальні стандарти. Також депутати сьогодні ще проголосували і затвердили головою Державного комітету телерадіо Олега Наливайка. Крім того, склали депутатські повноваження вже урядовці і керівники силових структур. Так, Валентин Наливайченко, Арсен Аваков, Олег Махніцький, Андрій Парубій, міністр інфраструктури Максим Бурбак, також міністр юстиції Павло Петренко та міністр соціальної політики Людмила Денисова. І буквально хвилин 10 тому Олександр Турчинов закрив сьогоднішнє засідання, сказав, що далі депутати повинні працювати у комітетах, але усі залишаються у столиці. Якщо буде така потреба, то вони зберуться на своє засідання вже на наступний день. Студія. Дякую, Василю. Це Василь Сафінюк, наш кореспондент із парламенту.